вечора. В ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Поблизу села Сибине сталася аварія. Загинула дитина. На судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова не з'явилася жодна зі сторін. Поліцейські затримали 36-річного водія, який не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль ВАЗ-2106 перекинувся. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Новоодеському районі Миколаївської області. Внаслідок аварії загинув дворічний хлопчик. Ще двоє дітей травмовані, у водія травм немає. Відомо, що дітки – це всі братики, сестрички між собою, це діти знайомої, це не діти водія. І він начебто друг сім'ї. Спочатку водій говорив про те, що автоаварія сталася через несправність, яка виникла під час руху. Це наразі перевіряється, проте було встановлено в ході медичного слідування, що сам водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сірацький говорить, дітей хлопчика 13 років та дівчинку 9 років до лікарні привезли 27 серпня о 22:00. Хлопчик був оглянутий черговим травматологом, встановлено діагноз забій лівого стегна та м'яких тканин голови та призначено лікування за місцем мешкання. А дівчинка 9 років була оглянута травматологом та хірургом, встановлено діагноз нейротравма, струс головного мозку, забійно рвана рана волосистої частини голови та вушної раковини. І множинні ссадини та забії кінцівок. Тому дівчинка була госпіталізована до ортопедо-травматологічного відділення нашої лікарні, де і продовжує лікування. Стан її середньої важкості, вона у свідомості, вона пам'ятає всі обставини пригоди, спілкується, тобто стан її такий стабільний. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, 27 серпня близько 20:30 на 200-му кілометрі дороги Миколаїв-Благовіщенськ поблизу села Себіне Новоодеського району 36-річний водій автомобіля ВАЗ-2106, рухаючись у напрямку Нової Одеси, не впорався із керуванням та допустив перекидання автомобілю. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув дворічний хлопчик. Ще двоє пасажирів авто, хлопчик 13 років та дівчинка 9 років, травмовані. Дітей доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. У водія травм немає. На судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились ані підсудні із захистом, ані прокурор. Відколи та які клопотання про перенесення судового засідання надходили, зачитала суддя Катерина Лагода. Провадження перебуває на стадії судового розгляду. Обвинувачені у справі під вартою не перебувають. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні, призначеному на 28.08.2019, просимо відкласти розгляд справи на іншу дату. Крім того, на адресу суду від захисника обвинуваченого Мефьодова Рибіна Валентина Владимировича надійшов лист, згідно якої захисник просив відкласти вказану кримінальну справу на іншу дату. На підставі листа прокурора у кримінальному провадженні заступника начальника відділу прокуратури Одеської області Прокопова сьогоднішнє судове засідання не відбудеться. Оголошується перерва у зв'язку із неявкою судового засідання і завчасним повідомленням суду прокурора у даному кримінальному провадженні, у зв'язку з чим оголошується перерва до 2 вересня 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Нагадаємо, 16 серпня Центральним судом продовжили термін тримання під вартою підсудних на 2 місяці з правом внесення залогу. Обидва чоловіки внесли по 153 тисячі гривень кожен. Арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні вважають, що вже більше 5 років знаходяться в слідчому ізоляторі, а у звинувачення немає доказів щодо вчинених ними злочинів. Євген Мефьодов є громадянином Росії. Наступне засідання відбудеться 2 вересня. Ми зв'язалися з прес-секретаркою прокуратури Одеської області Інною Вербою, щоб дізнатися, з яких саме причин клопотали про перенесення засідання. Ми повідомили суд у письмовому порядку, що прокурор державної обвинувачення не зможе з'явитися у зв'язку з тим, що він зайнятий в інших процесах. Тому з проханням перенести, це було все мотивовано документально, і чекаємо, коли суд призначить наступне судове засідання. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства провели обробку амброзії новим препаратом. Миколаївець Богдан Кленко говорить, алергічна реакція на амброзію у нього проявляється у різних місцях, але боротьби із нею в місті не помічає. Взагалом в період з кінця серпня на початок вересня, коли починає вже трішки холодати, взагалі дуже сильно закладує ніс. Я працюю в сфері послуг, і це, як для мене, досить велика проблема, коли ти маєш досить поганий зовнішній вигляд. На превеликий жаль, як ви можете побачити, позаду мене є амброзія, в місті є амброзія, і з нею ніхто не бореться. І я взагалі не бачу, щоб цю проблему якось вирішували. Тому я вважаю, що це досить погано, і як для алергіка, для мене це також досить погано. Новий препарат у Миколаєві використовують вперше. Починають з парку Перемоги. 2 місяці тому препарат перевірили на невеликій ділянці, виявився ефективним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Ми закупили 2 тонни цього препарату «Амбростоп», приїхала підрядна організація, яка буде використовувати його при обробці ділянок з уражених амброзією. Препарату має вистачити близько на 4 гектари. Якщо ми дійсно побачимо і населення відчує ефект від цієї обробки, то вже ж ми будемо на наступний рік планувати в бюджеті більш значні витрати на обробку уражених територій, для того, щоб наші містяни не страждали від цього алергенного ефекту. 1 тонна препарату коштує близько 20 тисяч гривень, говорить Сергій Коренєв, директор департаменту житлово-комунального господарства. Після парку Перемоги у нас ще декілька об'єктів. Це і вулиця Погранична, і парк Ліски, і парк Миколаївський. Є дислокація повністю розроблена. Будемо по ній відпрацьовувати. В деяких місцях амброзія вже скошена, тому, можливо, будемо додавати якісь менш уражені ділянки. Відповідальність за боротьбу із амброзією поділяється і на адміністрації районів та жителів приватного сектору. Адміністрації районів, які мають територію фактично навіть більшу у своїх повноваженнях, ніж департамент ЖКГ, вони здійснюють на сьогодні тільки механічний спосіб викошування, виривання з коренем. Ми на сьогодні здійснюємо і механічний, і ось перший досвід по Миколаєву з хімічною обробкою. Також самі містяни приватного сектору мають піклуватися про свої придомові території та позбавляти ураження місця від цих заростей. Управляючі компанії, які займаються житловим фондом міста, мають також викошувати амброзію і таким чином зменшувати цей ефект алергенний. Препарат на амброзію розпилюють. Перше застосовується хімічний метод боротьби з амброзією, що включає в себе обробку амброзії препаратом «Амбростоп», при потраплянні якого на рослину, рослина перестає рости і та з часом взагалі гине. Насіння амброзії розлітається на відстані до 5 кілометрів. Це ускладнює боротьбу із даним бур'яном. Повністю позбавитись цієї рослини майже неможливо, говорить еколог Вікторія Корчагіна. Насіння амброзії розлітається на дуже далекі відстані. Тобто, якщо в місті ми поборемо всю амброзію, там хімічним методом, виполюванням, викошуванням, всіма методами можливими, то може бути занесена з прилеглої території, з необроблених полів. Тому це дуже складне питання.
Валентина Гурова, Юлія Коскова. Новини на Суспільному. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.